На Львівщині поліцейські викрили зловмисника, який зберігав дитячу порнографію. Як стало відомо, 53-річний мешканець Стрия одержав доступ та зберігав чимало фото та відео з дитячим порно. Під час обшуків у помешканні чоловіка правоохоронці виявили комп'ютери, де, власне, містилися заборонені файли та інші речові докази. Все вилучене скеровано на експертизу. А тим часом слідчі відкрили кримінальне провадження. За скоєне Стриянину загрожує до 6 років позбавлення волі.